У Хусті буквально у ці вихідні відбудеться довгоочікувана прем'єра вистави «Наталка Полтавка» оновленого Закарпатського обласного театру драми та комедії. Зараз активно ведуться репетиції, і вже незабаром світ побачить нова Наталка. В цьому році 199 років, як написана Наталка. От вона нова, тому що нова трупа історії дівчини, яка, що б там не було, відстоює свою шалену любов, свою віру в людину, свою віру в принципи. Ми повністю готові до того, щоб продемонструвати людям цю виставу. І залишається лише тільки завершити остаточне шліфування. Музиканти готові, артисти готові, декорації є, все в порядку. Техніка налаштована на роботу і все гаразд. Я знаю, що в цій виставі ви берете участь як і актор. А яку роль саме відведено вам? Ну, так в мені побачили такого, такого собі Петра Заробітчанина. Мої вокальні здібності у тому, якби, зіграли найважливішу роль. Репетиції тривають дуже активно, в такому темпі, що, як я згадав таку притчу з анекдота, а хто в нас вкрав день, тому що майже вночі приходимо, а вночі точно йдемо, тому що це вже такі фінальні репетиції. А на рахунок ролі, ну, роль мені дали пана Возного, Возний Тетерваковський. Ну, я думаю, що прийдете на виставу, то це побачите. Герой мені, ну, спочатку давався важко, тому що сама суть, сам характер цього персонажу на 180 градусів протиположений моєму характеру і, ну, моєму життєвому стилю. Я думаю, що по моїй зачісці зараз це зрозуміло, що я Наталка, вона є я, а я є вона. Дуже легко. Прем'єра вистави відбудеться у Хустському районному будинку культури у суботу, 17 лютого, о 17:00. Місця вже всі продані. Увага, додаткову виставу можна побачити наступного дня у неділю. Ще є кілька квитків у продажу у касах театру.